13:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 56,31% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 45,63% від опрацьованих протоколів. Такі дані станом на 13-ту годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 11% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,63%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають. У 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Роман Мацола, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Володимир Мельниченко. Суспільний мовник підрахував, скільки орієнтовно місць партії можуть здобути у парламенті, якщо голоси розподіляться так, як свідчать результати екзит-полів. У партії «Слуга народу» 127 місць, опозиційна платформа «За життя» – 33, Європейська солідарність – 25, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21, Голос – 19. Нагадаю, партії поділять між собою 225 місць у парламенті. Що більше голосів, то більше матимуть мандатів. Друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. 56 протоколів дільничних виборчих комісій станом на 10-ту ранку опрацювали у 187-му виборчому округу. Він включає частину міста Хмельницький та налічує 82 дільниці. Прийом бюлетенів та протоколів розпочали після 12-ї ночі. Подробиці далі у сюжеті. 10-та ранку. У приміщенні Хмельницької дитячої школи мистецтв черга. Сьогодні з 12-ї ночі представники виборчих комісій 82 дільниць тут передають бюлетені. Алла Мельник, член дільничної виборчої комісії номер 457, разом з іншими представниками ДВК, з 5-ї ранку перебувають у дитячій школі мистецтв. Каже, бюлетені перераховували тричі, зафіксували 3 зіпсованих. Вибори проходили гарно. Явка була не зовсім такою, як хотілося, але люди гарно йшли, з гарним настроєм, голосували за того, за кого вони хотіли, порушень у нас не було. Ми порахували, ми знали, що тут же черга є, і ще раз перерахували, ще раз. Голова дільничної виборчої комісії номер 516 Наталія Медус каже, рахувати голоси закінчили на початок шостої. Дільниця в них велика, нараховує понад 2000 виборців. Зафіксували 9 зіпсованих бюлетенів. У черзі до ОВК з 8-ї ранку. Ми приїхали, зареєструвалися. Ну, що цікаво, що ми вже по вайберу, там ми вже там зв'язалися, там запитали, що до чого. Ми нормально склали ці всі протоколи. І нам навіть запропонували, приїжджайте, нам запропонували машину викликати. Ну, сервіс був. Дійсно, це раз якось особливо, тому що нас з розумінням поняли. Закрили дільницю, почали підрахунок голосів. Таких особливих ексцесів теж не спостерігалося. Робота важка, того, що на ці вибори була розроблена зовсім другий напрямок. Представники дільничної виборчої комісії номер 462 щойно здали усі бюлетені та необхідні документи. Голова комісії Тетяна Миськова каже, порушень на дільниці не зафіксували. Повторно бюлетені не рахували. Зафіксували 18 зіпсованих. У черзі чекали з 4:30 ранку. 2-3 години зачекали, в принципі, здали швидко, все у нас зійшлось, все у нас пройшло тихо, спокійно. Виборчим процесом ми задоволені. В актовій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв члени 187-ї окружної виборчої комісії приймають бюлетені та протоколи дільниць. За словами голови ОВК Тетяни Калюжної, прийом розпочали після 12-ї ночі. Наразі опрацювали більше половини протоколів. По 56 дільницям у нас протоколи прийняті. Це вже були і уточнені, і переуточнені. Ще приймаємо, як бачите, дільниці чекають, деякі пішли знову ж таки на уточнення протоколів. Порушення, які могли б вплинути на результати виборів, на 187-му окрузі не зафіксували, додає Тетяна Калюжна. В принципі, це дрібні порушення, які ускладнюють роботу ДВК при підрахунку голосів всього-навсього. Але це всього-навсього виливається в те, що ми потім ці дільниці направляємо на уточнення, переуточнення, так як дуже багато нових людей в складах дільничих виборчих комісій, і ці вибори трохи складніші, ніж були вибори президента безпосередньо. Ну, тому от до цієї пори в нас здано трошки більше половини комісій. Коли завершать приймати дільничні комісії, в ОВК не беруть прогнозувати. Тетяна Калюжна каже, планують роботу закінчити ввечері. Після протоколи відвезуть до ЦВК у Києві. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський. Новини.
Сьогодні у Волочиську попрощались із Романом Джерелейком, який загинув у п'ятницю 19 липня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Зараз там працює наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. На центральній площі Волочиська сьогодні прощаються з 30-річним Романом Джерелейком, який 19 числа загинув від кулі снайпера. Спочатку його поранили, його прикрив командир. Збили командира, а потім помер і Роман. В нього залишились 7-річний син Данило, дружина і батьки. Історико-літературний музей та культурно-мистецький центр створять у Чорному острові Хмельницького району. Головний спеціаліст з питань культури селищної ради Анатолій Біливанцев повідомив, музей розташують у палаці графів Пшездецьких початку 19 століття, де зараз знаходиться музична школа, а під музей відведені 3 кімнати. За словами Анатолія Біливанцева, в палаці планують відвести кімнати під музей родини графів, які жили тут більше 300 років, та під краєзнавчий музей Чорного острова. В цьому корпусі ми хочемо відродити і концертну залу, і бальну залу, і плануємо проводити театралізовані екскурсії. Ми хочемо зробити такі локаційні зали, які будуть інтерактивними. Кожен з відвідувачів може долучитися до того чи іншого експонату, знати його історію. Тут буде і стояти і мультимедійні комплекси, які будуть показувати різні сюжети з історії Чорного острова. Дитячу музичну школу Чорного острова, де навчається 315 дітей, переведуть у будівлю в центрі селища. Її за 2 мільйони гривень з бюджету громади купили в приватного підприємця. Тут розташовувались будинок побуту, кафе і ресторан. Тепер у двоповерховій будівлі з 2 підземними поверхами навчатимуться діти музичної школи та облаштують для жителів селища будинок культури. Працівники селищної ради подали на експертизу історико-архітектурний план, який коштував 380 тисяч гривень, каже сільський голова Михайло Дзісь. За його словами, якщо план схвалять, Міністерство регіонального будівництва України виділить близько 5 мільйонів гривень на реконструкцію графського палацу. Розпочнуть реконструкцію, розповідає Анатолій Біливанцев, наступного року. З наступного року ми плануємо приступити до реставрації цього палацового комплексу, зробити повністю перекриття, зробити середину його, зробити отоплення сучасніше, зробити кімнати туалетні внизу в підвалах, тому що це необхідно. І я думаю, що десь за декілька років ми зможемо це все відродити. Всеукраїнський турнір з кросфіту «Батл Поділля» вперше відбувся у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь майже 60 спортсменів з різних міст України. На турнірі побував і наш кореспондент Андрій Гуменний. Перший етап змагання розпочався із виступу дівчат. Турнір складається із 3 етапів. Розповідає головний суддя змагань Валерій Михайловський. Три етапи змагальних – це перша, друга і третя схема. До третьої схеми доходить два, доходить тільки шість кращих спортсменів по відбору перших двох. Буде відсіл на фінальну схему. Приїхали досить високого рівня спортсмени. Є майстри спорту України з важкої атлетики, майстри спорту міжнародного класу з важкої атлетики. У змаганнях представлено 3 вікові категорії, додає Валерій Михайловський. Скайли – це починаючі спортсмени, далі друга категорія – це в нас рік, які працюють в оригіналі, Третя вікова категорія плюс 35. Хмельничанка Ірина Добронська на таких змаганнях перша. На першому етапі вибрала бронзу. Додає, заняття кросфітом допомагає їй бути здоровою. Настрій супер. Перший комплекс був досить легкий. Ми налаштовуємося на другий комплекс по-бойовому. Це підтримує мені форму, це в першу чергу моє здоров'я, тобто, що моє тіло через 10-20 років скаже мені дякую за те, що я роблю зараз. Ілля Пушкар на першому етапі здобув золото. Хлопець каже, цей вид спорту розвиває усі фізичні показники спортсмена. Розвиває основні фізичні якості. Витривалість, сила, швидкість. Щоб перемогти у змаганнях, потрібно мати позитивне налаштування і хороший настрій, переконана киянка Наділя Мельниченко. Саме головне – настрій. Буває, що може підготовлений бути слабше, але що настрою, адреналіном, все виходить, все круто.
Турнір з кросфіту «Батл Поділля» у Хмельницькому відбуватиметься щорічно. Цьогоріч в обласному центрі планують провести ще два турніри, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Тільки в програмі громадських ініціатив так, місті нарешті виконувати такі дійсно спортивні дії. Я хочу такі змагання, як сьогодні, кросфіту для «Батл», відбуватися щорічно. Андрій Гімений, новини UA Поділля. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!